Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Якщо ви в пошуках універсального годинника, то вже мали звернути увагу на Tissot Gentleman. Сьогодні поговоримо про цю колекцію, які різновиди представлені на ринку, а також, що краще придбати. Напевно, ви чули про бренд Tissot, компанію з історією понад 170 років. Це вже само по собі показник надійності та якості їхньої продукції. У сучасному світі, де тисячі компаній щодня з'являються і зникають, таке довголіття вражає. Однак, серед колекціонерів та знавців годинникового мистецтва Tissot нерідко залишається осторонь. І знаю, що серед наших глядачів є ті, хто скептично ставиться до бренду. Напишіть свою думку про бренд у коментарях. Однак, якщо вам потрібен універсальний годинник на всі випадки життя, Tissot заслуговує на увагу. Особливо серія Gentleman, яка, як заявляє бренд, ідеально підходить на кожен день. І я з цим погоджуюсь. Це класичний годинник із ручними розмірами та формою корпусу. До речі, форма схожа на Rolex Datejust. В незалежності від матеріалу корпуса, варіацію розглянемо далі, ви отримаєте класну обробку корпуса. Сатинування на бічних гранях та вушках поєднується з полюруванням на проміжній грані та ранді. Зараз можна вибрати як механічну, так і кварцову модель. Зі сталевим або титановим корпусом, зі сріблястим або золотим рантом. Незважаючи на всі ці варіанти, корпус та габарити залишаються незмінними, окрім ширини. У механіки вона ширша. Діаметр 40 мм. Вперше Tissot Gentleman був представлений в 2020 році. Тоді швейцарці показали дві варіації – на кварцовому та механічному калібрі Powermatic 80. На ньому зосередимось детальніше. Справа в тому, що в механізмі використовують спіраль балансу із кремнію. Про це також свідчить напис в нижній частині циферблату і на роторі, який можна побачити крізь прозору задню кришку. Ця технологія забезпечує додаткову стійкість до магніту. В калібрі 25 каменів. Запас ходу 80 годин. 21600 напівколивань на годину. Якщо вас бентежить пластикові деталі, то спішу порадувати. В цьому механізмі сімейства Powermatic 80 пластик відсутній. Спершу було представлено механічні моделі в двох варіаціях – на сталевому браслеті та шкіряному ремінці. І в окрему категорію T-Gold віднесли годинники з рантом із 18-каратного золота. Згодом до механічної колекції додали моделі з відкритим вікном балансу в верхній частині циферблата. Годинник трохи відрізняється калібром. Тут все той же Powermatic 80, але не з кремнієвою пружиною, а з нівахрон. Це запатентована технологія Tissot. Пружина балансу виготовляється із титанового сплаву. І також є стійкою до впливу магнітних полів. Якщо говорити про кварц, то в усіх моделях використовується один калібр F06-115 з технологією Heavy Drive. Батарейка розрахована на 5,5 років. Точність складає плюс-мінус 20 секунд на рік. Також є індикація низького заряду. Кварцові годинники, як і механічні, бувають на сталевому браслеті або шкіряному ремінці. Але також є модель з титановим корпусом та браслетом. Титан відрізняється дещо темнішим кольором і звичайно вагою. Важить така модель 90 грам. Аналогічний сталевий кварцовий годинник важить 142 грами. Окремо варто згадати про жіночий аналог колекції. По суті, це зменшений джентльмен з діаметром корпуса 29,3 мм. Є кварцові та механічні моделі. Звичайно, що з іншими механізмами. Механічні годинники мають запас ходу 48 годин. Титанових моделей немає, але є сталеві, золотими рантами та з інкрустацією діамантів на циферблаті та ранті. Розглянемо детальніше циферблати годинників. Вони майже не відрізняються між собою, за виключенням моделі з відкритим вікном балансу. Всі вони мають накладені грановані індекси, поліровану годинну та хвилинну стрілку і дуже тонку секундну стрілку. Справа розміщується індикація дати. Логотип Tissot розташований зверху. Знизу зазначається тип механізму або матеріал у титанового годинника.
На стрілках та маркерах біля індексів є люмінесцентне покриття. Як і казав, модель з відкритим вікном балансу відрізняється від інших. По-перше, тут немає віконця з датою, а логотип з назвою механізму зміщений донизу. Тепер розберемося з цінами. Починається все від 500 доларів США за базові кварцеві годинники. За Титан треба доплатити ще 120 доларів. Механічні моделі коштують 1000 доларів США. За годинник з вікном балансу на циферблаті треба додати ще 50 доларів. Найдорожчі варіанти будуть, звичайно, із золотими елементами. За рант із благородного металу треба викласти майже 2000 доларів. В нашому магазині завжди представлені екземпляри даної колекції. Уточнити наявність можете на нашому сайті, посилання в описі до відео. Також можемо завжди привезти вам конкретну модель під замовлення. На цьому в мене все. Дякую велике за перегляд і до нових зустрічей!